І раз ми вже заговорили про дипломатію, в тому числі, і про міжнародну політику, у нас так сталося, що сьогодні є кілька кадрових дипломатів у студії. Пан Щербак – один з них. Пане Щербак, в такому випадку до вас є в мене запитання. Дуже часто зараз можна почути від опозиційних політиків українських про те, що українська дипломатія за останні кілька років повністю програла битву, Україна втратила суб'єктність на міжнародній арені і Україна перетворилася на таку шахівницю, де свою партію розігрує Росія проти Америки. Як ви ставитесь до такого твердження, що Україна – це шахівниця, де інші… Це абсолютно абсурдне твердження. Я хоч зараз вже активною дипломатією не займаюся, але я маю величезну повагу до сьогоднішніх дипломатів, до нового покоління. Це прекрасні люди, професійні, фахові. І дійсно ведеться величезна робота. Я недавно був у Вашингтоні, зустрічався з послом України Валерієм Чалим. І він розповідав мені про ту діяльність, багатогранну. Ми дуже мало знаємо, не все можна сказати, але діяльність надзвичайно активна. Я щасливий, що Україна здобула свою суб'єктність, причому починаючи з 2014 року, бо до того це була держава корумпована, держава, яка перетворювалась на малоросійський якийсь бандустан, держава драглиста і президентів я не буду згадувати, але я хочу сказати, моя мрія, я писав книгу про Україну, трилогію, і там головний герой, генерал Гайдук, генерал української розвідки, який проходить всіх щаблі, стає вищим керівником України. І він, людина, робить помилки. Його не всі люблять. Але він має волю до перемоги. Він має віру в перемогу. Він приймає рішення, не боїться приймати рішення. Він є лідер. І він бере на себе відповідальність. Я, коли писав цю книгу, я згадав. А хто, скажімо, міняв під час війни Черчилля? Британія не дозволила собі цього зробити. Сполучені Штати не поміняли президента Рузвельта. Не можна верховних головнокомандуючих, які справдили свою, які показали, що вони здатні вести справу і вести націю вперед, міняти під час війни не можна. І це моє глибоке переконання. Дякую. Є запитання від експертів, пан Березовець. Я побуду сьогодні Лесем Подерев'янським, тому я коротко скажу, пане президенте. Андерс Фог Расмусен, колишній генеральний секретар НАТО, сказав дуже цікаву цитату. Якщо Росія припинить війну, не буде війни. Якщо Україна припинить війну, не буде України. На жаль, я не такий оптимістичний стосовно незворотності євроатлантичного курсу, навіть враховуючи те, що будуть швидше за все внесені зміни в Конституцію, тому що нинішні рейтинги популістичних партій дають нам багато підстав для песимізму. Де застережні механізми стосовно того, що курс на НАТО буде забезпечений? І ще одне питання від наших кримчан, які написали. Коли втретє кримчани побачать український прапор в Кешинській протоці? Коли там з'явиться український конвой? Дуже дякую. Перш за все за те, що згадали Леся Подерев'янського. Він насправді дуже яскрава особистість. Друга позиція – це наскільки є незворотній курс. Я можу наголосити, я робив, роблю і буду робити все, від мене, що від мене залежить, разом зі своєю командою, для того, щоб цей курс був незворотній. Я вірю і в український народ, і в українську державу, і в долю, що зараз, коли, ще раз наголошую, найгірше позаду і двері відкриті, нам треба просто не зупинятися. І нам треба просто, щоб нас ніхто не зупинив. Нам треба віра і в перемогу, і в Україну. Ще раз наголошую, якщо хтось буде намагатися зупинити нас, для того, щоб ми реалізували нашу програму побудови великої країни, вільних і щасливих людей. Я думаю, що це спроби не пройдуть. Я
наголошую на тому, що ми ніколи не визнаємо факт окупації Керченської протоки. Ми ніколи не визнаємо факт окупації Азовського моря. Ми 100% будемо вимагати забезпечення вільного користування відповідно до двосторонніх угод, відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй щодо свободи мореплавання. І я не буду вам казати, коли, бо підуть лише добровольці. Я не виключаю, що там будуть і журналісти. Не виключаю, що там будуть експерти ОБСЄ. І дуже проситься Ірина Геращенко. Ми розглянемо, бо там, де важко, Іра завжди попереду. Але ми точно підемо, ми точно будемо відстоювати свободу мореплавання. І правда з нами. Дякую. Пане Свириденко. Я учасник бойових дій, був в складі 128-ї бригади. Ось, прийшов з серпня 2014 року до лютого 2015 року. У 2015 році я отримав своє ранення і через полон повернувся на нашу українську сторону. Я можу розказати, як тут уже сьогодні сказали, як відновлювалася наша армія. Це дійсно дуже великий, тяжкий такий шлях, але дійсно сьогодні армія абсолютно нова. І цю програму я підтримую. Для мене дуже важливо, хто завтра буде головнокомандуючий і хто буде надавати накази нашій армії. Я дякую за те, Петро Олексійович, що ви надали можливість мені відновлювати наших хлопців. Я уповноважений президент України з питань реабілітації учасників бойових дій. І для мене дуже важливо, що ми ті програми, які ми беремо з Європи, з Америки, ми втілюємо, щоб відновити наших хлопців, щоб поставити їх на ноги. І це зміни в законі. Ми будуємо нові реабілітаційні центри. Я думаю, що скоро з'являється і психологічний реабілітаційний центр, який на сьогодні у всіх на устах. Але мене турбує ще наші одні військові, військовополонені. Тому що дійсно це ті люди. Пам'ятаєте ті щасливі години, хвилини, коли ми зустріли 73 наших військовополонених? Ми зустрічали їх всі Україною. Це були гарні часи. Гарні хвилини. Петро Олексійович, коли ми можемо очікувати ще такі хвилини? По-перше, я хочу подякувати Вадима Свириденко. От подивіться на цього воїна. Бо реабілітація українських військових – це не просто повернення їх до життя, а дуже важлива психологічна реабілітація, де відсоток реабілітації українських воїнів вище, ніж в деяких цивілізованих країнах світу, які пройшли війну. І Вадим власним прикладом. Він без рук. Він важко поранений. Але на його обличчі постійно є посмішка і впевненість в майбутньому. Якщо він тримає так удар, якщо він має цю посмішку, то хлопцям вже... Хлопці стидаються демонструвати свою слабкість. І може вночі, може коли важко, ця посмішка сходить з обличчя Вадима. Але я не пам'ятаю, я його знаю вже багато років, щоби коли-небудь він своєю поведінкою продемонстрував відсутність оптимізму. Він піднімає сотні бійців. Повертає їх до нормального життя. Повертає їх в армію поранених. Повертає разом з командою, якщо не здатні вони витримувати навантаження, вони їх повертає до навчальних закладів, повертає до ветеранських організацій, до активної роботи. І я прошу, підтримайте Вадима. Він великий молодець. А ще він, пройшовши полон, пройшовши знущання кадирівців, ніколи не прийме вибачень перед Путіним або перед кадирівцями. Це є справжній воїн. А третє, він разом з Іриною, також моїм уповноваженим,
веде дуже важку і напружену роботу про те, щоб витягнути наших з підвалів окупованої території, витягнути Сінцова, Сущенка, Клиха і багатьох-багатьох інших, які знаходяться на території Російської Федерації, витягнути кримських татар, які знаходяться в окупованому Криму. І ми точно переможемо. І вони точно будуть вдома. Бо для Путіна стає все менше і менше сенсу. Він для нього це вже стало як чемодан без ручки. Він не знає, що з цим робити і як зберегти обличчя. Ми допоможемо повернути хлопців додому, Вадим. Я тобі це обіцяю. Дякую. Пане президент, на продовження теми, представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдек недавно презентував свій власний план, він називався «Вирішення конфлікту», закінчення війни, насправді, на Донбасі. На вашу думку, варто хоча б розглядати, починати цей план? Взагалі, яка ваша думка про нього? Ми готові розглядати будь-які плани, якщо вони не шкодять суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Я хочу наголосити, що план викладений в Мінських домовленостях. Саме на Мінських домовленостях ґрунтуються санкції проти Росії. І зараз готується пакет санкцій в зв'язку з агресією в Керченській протоці, в Азово-Чорноморському басейні. План, який велика кількість людей критикують, але не читаючи. В Мінських домовленостях чітко записано виведення всіх іноземних військ з території України. І там стоїть підпис Путіна. Стоїть виведення всього важкого озброєння і воєнної техніки з території України. Назад! Заберіть в Росію! І там стоїть підпис Путіна. Забезпечення відновлення українського суверенітету, української влади на території окупованого Донбасу. І там стоїть підпис Путіна. І лише після цього політичне врегулювання у вигляді проведення місцевих виборів. І для того, щоб створити безпековий компонент, ще в 2015 році я, як президент України, запропонував використання в якості гаранта миротворчого контингенту з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Чому Україна має на це право? Бо Україна є багаторічним учасником миротворчих операцій по всьому світу. І в 2015 році президента Порошенка ніхто не підтримав. Сказала, що це дорого, сказала, що це нереально. В 2018-2019 роках ми вже маємо підтримку Сполучених Штатів Америки, маємо підтримку Великої Британії, маємо підтримку Франції. Проведені переговори, принаймні щодо незастосування вето з боку Китаю. Хто проти? Один – країна-агресор – Російська Федерація. І наголошую, можуть бути безліч планів, але миротворці ООН не будуть ескорт-сервісом спостерігачів ОБСЄ. Бо вони запропонували, щоб вони ескортували спостерігачів. Не потрібно. Миротворці мають творити мир і мати мандат відповідальності на всій окупованій території. Наявність миротворців означає роззброєння незаконних збройних формувань, виведення іноземних військ, виведення техніки і забезпечення безпекового компоненту. Я думаю, що пану Сайдику достатньо прочитати це і підтримати. Дякую. Я йому про це раджу. Я хочу сказати, що Петро Олексійович сьогодні сказав одну таку дуже важливу фразу відносно наших міжнародних партнерів, що ми від них очікуємо не тільки підтримки, але й щирості. І от в цьому плані, на жаль, є багато нещирості. Ну, уявіть собі, там є норма про те, що одночасно має цей документ, там, який чомусь опублікований в австрійській газеті, є запитання до іноземних наших дипломатів, а чому ви плани про Україну друкуєте в австрійських газетах? Що це таке? Це перше, а друге, там є норма, що має бути
бути одночасна ратифікація Верховної Ради і Держдуми Російської Федерації. Це смішно. Немає зараз такого документу, який може одночасно ратифікувати Верховна Рада і Держдума. До Держдуми одна вимога – проголосувати за виведення російської зброї і російської армії з Криму і з Донбасу. Це єдине питання, яке в нас є до Держдуми Російської Федерації. І, до речі, ми, команда так само Петра Олексійовича, внесли законопроект до парламенту. Сподіваюся, парламент підтримає, тому що парламентської асамблеї ОБСЄ на повному серйозі виникає пропозиція, щоб та делегація міжнародних спостерігачів, яка приїде моніторити українські вибори, були росіяни. Очевидно, що ми не допустимо того, щоб ті, хто воює проти України, були тут спостерігачами. І ми пропонуємо це закріпити в українському законодавстві. Дякую. Як реалізувати фізично, якщо росіяни приїдуть з мандатами міжнародних організацій? Ми приймемо відповідний закон. Я вам хочу сказати, що я, як президент України, надам наказ, як Верховний Головнокомандувач, прикордонній службі України не запустити. І гарантую вам і українському народу, наказ Верховного Головнокомандувача буде виконано. Дякую. Є ще одне запитання. Перепрошую. Ми до виборів ще переходимо, тому що ми цю тему мало висвітлили. Одне запитання до пані Габібулаєвої, яке цікавить не тільки мене, а дуже багатьох політологів і політтехнологів. Участь молоді у виборах. Ви у нас як представниця молодіжного громадського об'єднання. Я бачив дані соцопитування групи «Рейтинг» за минулий вересень. І ці дані свідчать, що 31 березня на виборчій дільниці планує прийти тільки 31% молодих людей віком від 18 до 29 років. Чому молоді люди, на вашу думку, не хочуть активно брати участь у виборах? Насправді молодь є різна. Хтось дійсно не цікавиться політикою, політичними процесами в державі, і це нормально. І це не питання тільки українське. У багатьох країнах світу також участь молоді у виборах стоїть дуже гостро. Але ви знаєте що? Є інше. Є зростаючий відсоток молоді, котрий дійсно бореться за європейську Україну. За Україну з чітким євроатлантичним вектором. За Україну з сильною армією. За Україну, котра вступить в ЄС і НАТО. І за це треба боротися. Наша всеукраїнська громадська організація «Солідарна молодь» саме збирає таку активну молодь, котра долучається до таких політичних процесів. І от нещодавно був збір підписів для того, щоб підтримати закріплення до Конституції вектору чіткого і незворотнього. Дякую, Петро Олексійовичу, за це нововведення ЄС і НАТО в Україні. І це саме є фактором, котрий допоможе молоді обирати свідомо. Саме в часи, коли Україна бореться за незалежність, за територіальну цілісність, за суверенітет з країною-агресором. Ви знаєте, дуже важко казати про те, чому молодь пасивна. Але ми знаємо, що зараз молодь набирає обертів і цікавиться тим, що відбувається в державі. Тому що зараз саме є питання, за котрі вона може боротися. Чого раніше не було. Я знаю, Петро Олексійовичу, зараз буде дуже важко нам. Тому що ми стали на дуже такий тернистий шлях. Важкий. Але ми це зможемо зробити разом, об'єднавши зусилля, разом з молоддю, разом з громадськими активістами. І це ми показали, зібравши 1,5 мільйона підписів на підтримку ініціативи президента. І саме такими маленькими, але впевненими кроками ми зможемо зробити справжню європейську Україну. Тому я закликаю молодь обирати відповідально, а головне – в інтересах нашої держави. Дякую. У нас вже всі фактично учасники виступили. Пане президент, підсумкове слово. Перше, я дуже дякую за можливість сьогодні виступити перед вами і перед українським народом. Я вважаю, що для нас дуже важливий цей вибір. Вибір для молоді, бо це перше покоління, яке виросло за часи незалежної України, яка не отруєна отрутою авторитаризму, тоталітаризму Радянського Союзу. Вони живуть в справжній Україні, як сказала Ада Роговцева, і я
звертаюся до вас. Ви, дорогі друзі, точно будете жити в Україні, члені Європейського Союзу і члені НАТО. Але від вас залежить, як швидко це буде. Я вірю в те, що це може бути дуже швидко. Тільки не будьте байдужими. Не дозвольте росіянам в елементі гібридної війни зупинити наш рух в Європу. Я твердо переконаний, що визнаючи помилки, бачачи трудності, бо не помиляється той, хто нічого не робить, ми впевнено крокуємо вперед. Ми чітко знаємо, що і коли робити. Ми чітко знаємо, наскільки важкі завдання стоять перед нами, але те, що ми зробили, набагато важче було в 2014-2015 роках. І я закликаю до одного, до єдності. Країна має зберегти єдність. Ми дуже високу ціну за цю заплатили. Країна має зберегти патріотизм. Український народ має захистити вільний вибір. І я впевнений, що сьогоднішня дискусія в цій залі і я чув, як розподілилися голоси в залі, скільки відсотків за НАТО, а скільки відсотків проти, заряджає нас оптимізмом. Ми відкриті і для тих, хто не підтримує наш рух. Ми впевнені, що у нас достатньо чітка аргументація, ми знайдемо можливість і вас переконаємо. Але будьте оптимістами, будьте єдиними, вірте в перемогу. І все буде добре. Дякую вам. І закінчити я хотів би вітанням військовим з військових статутів України, які з'явилися минулого року. А вже зараз здається, що воно все життя було з нами. Вітання є, яким вітаються, до речі, іноземні лідери держав, коли підходять до строю почесної варти і промовляють «Слава Україні!» І чують у відповідь героям слава. Дякую вам за це. От якраз ми маємо вже результати опитування. Нагадаю, чи підтримуєте ви євроатлантичний курс України? Ми сьогодні запитували наших глядачів. У студії підтримують 72%, 28% ні. Онлайн голосування було ще оптимістичніше. Там так сказали 92% і тільки 8% ні. Дякую за ці 92%. Ми переможемо. Будемо прощатися до наступного тижня. Дякую всім причетним. Гарної ночі.